Що робота всіх публічна. Ви ж народний діяч, хочете бути. Ви будете в народі чи що? Може будемо голосувати за вас, будете на вибори піти. А що відбувається? Ви можете сказати, що тут відбувається? Я розкажу. Зараз я закінчу тут справи і розкажу вам все до інтерв'ю. Показуємо. Це не інтерв'ю. Я народний депутат України, я прошу пояснити мені, що відбувається. Один зі там демагогії займається Аркадій Радом. Ви поліцейські, ви можете мені пояснити, що відбувається? По поводу інтерв'ю і всього остального. Та я зараз тут. Не перешкоджайте мені. Я народний депутат України, заберіть я руку. Розумію, що ви народний. Ви можете мені пояснити, що відбувається? Я розумію. Руки заберіть, будь ласка. Офіцера зброя. Ви підходите до офіцера. І що? Офіцер мені має представитись. В офіцера знаходиться зброя. Чому ви обшукуєте людину? Не обшукуємо, партнера перевірка. Зв'язку з тим. Зв'язку з чим? Що в городі введені превентивні заходи посилені. Тому що співробітника поліції підстрелили після суду Шевченківського району. Я розумію, на підставі чого ви обшукуєте зараз людину? Як? У вас має бути рішення суду для того, щоб обшукувати людину. Рішення суду для обшуку, людину. Не для поверхневої перевірки, шановні. Тільки для обшуку. А це поверхнева перевірка в зв'язку з чим? Не що пояснив. Ти дзвониш чи ні? Ви залазите в кишені, це називається? Я руками не залазив. Перевірка. Він мені сам прийде, ви посвідчення. Добре, а чому ви її оточили, цю людину? Оточили? Так. Це називається заходи безпеки. А саме, в людей є вогнепальна зброя, і ви вступили, і лізете. Ніхто не крутить, ніхто не зброю. Він вам показав посвідчення учасника бойових дій. Він вам показав документи на зброю. В чому причина його зараз оточення? Як чому? Номер не совпадає. Дозвіла на зброю. У нього немає дозвіла на зброю? Дозвіл є, зброя не совпадає з номером. По факту немає дозвіла на зброю. Номер збитий. Взагалі номер збитий. Його там немає. Да, але командир, це 201. Це є підстави для затримання людини? Добро. Шановні, скажіть мені, пожалуйста. Павло, йди сюди. Тут возле гостиниці затримали людей. Що відбувається зараз в таборі руху визволення на Грушевського? Близько 15 наших людей сьогодні в день були затримані біля суду, де Труханова відпустили на поруки депутату від блоку Петра Порошенка. Під час затримання відбулися сутички. Тепер кордівці і поліція прийшли до табору на Грушевського, намагаються затримувати тут людей. Прохання всім, хто є, підходити на Грушевського.